Ей, все було взагалі не так. Це було... Я йшла собі, втомилась, вирішила прилягти поспати. І сплю собі. І тут будить мене якась навіжена і питає: «Де Вадим? Де Вадим? Де Вадим?» А я в душі не знаю цього тіпа. А тепер кажуть, що маю замість нього брати участь в якомусь шоу. Взагалі якісь крейзі. І що це за шляпа? Я не буду носити шапку Вадима. Це не шапка Вадима.